У вівторок з 9 ранку перекриють рух у районі Пересипу. Обмеження діятиме до 6 вечора середи. Причина – заміна дорожнього настилу на переїзді Кінний, 7 Пересипська. У зв'язку з цим міський департамент транспорту вніс зміни до схеми руху 105-ї маршрутки. У бік ринку Привоз автобус їхатиме 7-ю Пересипською на Локомотивну, Лиманну, Миколаївську дорогу, Отаману Головатого і далі згідно з маршрутом. У зворотній бік від Чорноморського козацтва на Миколаївську дорогу, Лиманну, Локомотивну, 7-у Пересипську і далі за звичною схемою руху.